одеському пункті незламності репетирує шкільна група. Готуються до концерту. Хочемо пісню зробити так, на подарунок такий, зробити на 14 февраля для нашого класу. Після чергової масованої ракетної атаки ні в кого з музикантів вдома світла немає. А в класі збиратися гурт не хоче. Щоб це все залишалося сюрпризом для інших, щоб ніхто не бачив. Втім, репетиції у підвалі майбутніх зірок не засмучують. Зараз такий час, що можемо тільки тут. В принципі, у нас непогано виходить. Цей пункт незламності в Європейському ліцеї став серцем мікрорайону. Тепло, працює генератор, є інтернет. Тут не тільки проводять онлайн-уроки і працюють. Зараз є світло і в туалетах кругом, і гаряча вода. Все люди роблять. І з фенами приходили, голови сушили. Було дуже смішно, коли у нас варили суп. Прийшли люди з мультиваркою. Ми не можемо зрозуміти, чому у нас не працює генератор, пішла велика нагрузка, а потім тільки зрозуміли, що вони поставили мультиварку і варять собі їду. Люди поступово пристосувалися до проблем з електрикою, додають години у пункті незламності до свого щоденного графіку. Олександр приходить зарядити гаджети, аби потім слідкувати за новинами. Коли я в Херсоні сиділи, ми майже місяць без світла, то це було жахливо. Ні світла не було, там, ні води, ні інтернету. В порівнянні з Херсоном, то тут ще нічого. Тобто, пристосовуємося, ви ж бачите, тут зарядився, там подивився. Напередодні сили ППО збили над Одещиною 4 ракети повітряного та морського базування, одну з них над морем. Проте внаслідок ворожого обстрілу кілька енергетичних об'єктів все ж були пошкоджені. Через це весь регіон лишився без електрики, а відповідно й без централізованого опалення та водопостачання. На вулиці вивели цистерни з водою та мобільні бювети. Системи очищення води, які ще влітку Одесі, передало японське місто-побратим Йокогама. Приходять, набирають і технічну воду прямо з водовозок і беруть воду для пиття. Вода від ємкості буде проходити 3 ступені фільтрації: механічна фільтрація, потім ультрафільтрація і система тонкої очистки. І на виході ми отримуємо почти питьову воду, яка після кипячення пригодна к употребленню. Згодом енергетики відновили постачання критичної інфраструктури. У будинки одеситів поступово повернулися вода та тепло. Вночі перезапустили всі міські котельні, а зранку комунальні служби почали вирівнювати температурний режим в будинках. Проблемою лишається електрика. Світла поки вмикали по кілька годин. Комунальники та ремонтні бригади ДТЕК готуються до великої кількості локальних аварій під час увімкнення великої кількості споживачів. Наші комунальні підприємства разом із аварійною службою 1501 контролюватимуть стан домових розподільчих щитів та тих підстанцій, які подають електрику в будинки. Поки в області діють екстрені відключення електрики. В першу годину після отримання дозвілу від військових зробили все для того, щоб подати електроенергію. По-перше, на критичну інфраструктуру, а це лікарні, підприємства водопостачання, водовідведення, теплопостачання, для того, щоб у разі, якщо у наших клієнтів немає світла, у них була вода та тепло. Ми намагаємось разом з колегами робити все, щоб у кожного клієнта хоча б на деякий час з'являлося світло, і це все, що ми можемо розробити на даному етапі. Така ситуація, за інформацією енергетичної компанії, триватиме, поки не будуть відновлені пошкоджені ракетами об'єкти. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».